хотіла ще запитати, на ти, на ви, як буде зручніше? Будемо на ти, я думаю, що це буде просто і приємно, і ближче. По-домашньому. Да, і менше морочитися будемо. Я Добре, думаю, що нікого тоді не Світлана, ображає. видихай, вже все, що мало статися, вже сталося, що ви Так. вже тут, ви всі зібралися, все добре, всі от там, у нас все чудово. Тобто, як мало бути, воно і так сталося. Найкращим варіантом, все, да, найкращим чином, тому все добре, чудово, видихай. Звук деколи пропадає. От, я Віка, чую у тебе одне пропадає? слово. Пропадає Ні, в мій мене- звук? Ні, все добре. Тоді, може, там щось, все. Світлана, ми слухаємо, з чим ми сьогодні будемо працювати. Розірвати всі контракти, підконтракти, договори, пакти, угоди, згоди, союзництво, умови, зговори з антисвітом, зроблені свідомо чи несвідомо, чи обманним шляхом на всіх етапах, рівнях, паралелях, у всіх часах, світах і тонких планах моїх втілень. Знищити всі копії договорів, контрактів, їх дубляжі, їх повтори, їх відображення, очиститись від впливу антисвіту, вилікувати себе на всіх рівнях, на всіх тонких, ефірних і в тому числі дойде до фізичного. Так, перший там пункт. В мене вже воно трошки зараз легше, але тоді, коли я це замовляла, то я так написала. Вже півроку в лівому боку, зона ребер, від лопатки до сонячного сплетіння, отак покажу, отак. У мене під лопаткою, то ще раніше мене там щось зуділо, чухалось, мені хотілося ворушити, а вже пізніше мене пішло на цей бік лівий, тако під ребра, і аж до центру живота, оця вся така ліва частина. Відбулася тахикардія, серцебиття, яке продовжувалось 1,5-3 години. Пульс, у мене тут такий прибор був, я його міряла, тиск, пульс, то пульс серця був від 160 до 180 одиниць на приладі. Відчуття, як удари електротоком, електрострумом. Коли медики відновлюють тіло, знаєте, таким жорстким таким методом, і був тріск, як щось механічне всередині мене. Я це відчувала прямо. Хочу знати причину, очистити і змінити події, якщо там в мене щось механічне, можливо, якийсь є вплив. Бабуся, якій 99 років, яка дуже матюкається, вона, в неї все, я скажу тими словами, як вона каже, в неї все дуба, все, оте хата, оте все, таке неприємне слухати ніякого конструктиву, одні відходи. І мені отак прийшлося оце все слухати. Можливо, на мені є ці програми, що я притягнула це все, я хочу знати чому і видалити оце все. І що я повинна зрозуміти? Очистити все оці ситуації, щоб я їх не притягувала більше. Так, четверте питання. Це про місяць. Я написала луна, тому що, кажуть, місяць, луна, так, я називаю вона, то буде вона. Де вона повна, вона завжди в моєму вікні. Навіть коли я поїду до когось в гості, десь сплю в якійсь кімнаті, чомусь я навіть вже засинаю, відкриваю очі, вона мені вікно світить. В снах в мене бували стосунки статевого акту. Це як ніби наяву. Я просиналась від цього. Це було разів 2-3. Було 2 аборти. Прощаю себе, посилаю любов, відпускаю душі цих дітей. Почистити рід своїх батьків. І все. Оце останнє, що, тут я вже написала, якщо по можливості, там вже по бажанню. Тут я канал Поток, Ая Потік світла. Я деколи слухаю, вона така просунута жінка, вона там
зчитує інформацію, вона там всякі створила групи, яких там підтягує, веде до світлого життя і так далі. То я хотіла поставити, тут я пишу, багато українок пішли туди, в небесне світло Бога. Вона все небесне світло Бога, оце її. То я хочу знати... Як ім'я? Айя. Ну, вона так називає Айя себе. Це як духовне її ім'я. Я не знаю, яке в неї там ім'я. Це та, що поглинає людей. Да. От я хотіла от сказати. Вона так, що вони піднімаються через мій потік, дякуючи мені, вони можуть піднятися і туди вже вийти в друге життя. Не простір. До небесного Бога вона їх піднімає. Але через неї. От. Я не знаю, як там... А як на рахунок біблійної заповіді, що між Богом і людьми немає жодного посередника? Тобто принцип такий, давайте я вас зіжру, а потім кудись там виплюну. Принцип той самий. То це є просто ухиляння від виконання своїх кармічних обов'язків. Ось такі методи. Це чисто магічний спосіб, абсолютно не екологічний. Тому що кожна людина для того, щоб звільнитися, повинна пройти свій шлях, зрозуміти, де вона зробила помилки, і їх виправити. Якщо я тебе образила, я повинна прийти до тебе і вибачення попросити, це є раз, а по-друге, більше так не робити. А якщо я, наприклад, піду до когось, індульгенції просити, то яким чином це має розв'язатися між мною і тобою кармічна зав'язка, якщо ти не пробачила мене, якщо я не хочу визнавати, що я винна, що я повинна піти і це виправити. Людина зробила аборти, людина зробила то, зав'язала свою життєву матрицю негативну, починаючи від самого дитинства, тримаються всі ці на образах, на дозволах, на тих хрещеннях, на тому всьому негативна матриця тримається. Тобто, іншими словами, наплюйте на все, давайте я вас поглину, десь там в верхніх світах виплюну. Як це має працювати? Ухиляння від обов'язку кармічного призводить до деградації. Те, що ми бачимо зараз, відбувається на більшому плані із Московщиною. Це є фіни, так? Етнічні фіни. Я в Радянському Союзі вчилася в університеті, і ми вчили, чому старослов'янська мова не має жодного дотику до російської мови. Коли я вивчала філологію, ми вивчали коріння слов'янської мови, там всі мови були, крім російської мови. Тобто в Радянському Союзі це люди знали, що російська мова не слов'янська. Тобто люди самі відмовилися від свого коріння, від того, щоб виконувати свої кармічні завдання, бо вони фіни, вони угро-фінські племена. І вони собі взяли, ми це залишимо, бо ми не хочемо бути угрофінами, ми будемо слов'янами, так? Бо у слов'ян велика історія, велична і довга, так? І славетна, бо всі королі Європи пішли з України. Відмовлятися від своїх кармічних обов'язків завжди призводить до катастрофи, до самознищення. Так, взяти фінів, це їхні рідні брати, тобто це один народ, одне коріння. Фіни пішли виконувати свої кармічні завдання, вони теж були людожерами, і що сталося? Вони відмовилися від своїх негативних програм родових, вони зараз найрозвинутіша країна у Європі. Фіни, які живуть за полярним колом, які сонця не бачать. Вони змогли це зробити. І бачимо, у що перетворилась московська нація, яка захотіла начепити на себе чужу історію,
чужу генетику і так далі. Тобто і вони оце продовжують це робити, вони самознищуються і знищують всіх навколо себе. Тому це є шлях ні в куди. Як її звати, ту Айя чи як? Я говорю так, як канал її. От. Вона дуже приємна жінка, така весела, позитивна. От, я не хотіла б ганити, як сказати, бо вроді би робить добро. Повинні знати істину правильно, чи ні, які б солодощі не були, ми повинні знати, чи то правильний шлях. Треба робити висновки не по тому, хто що говорить. Ісус сказав, не слухайте, що вони говорять, а дивіться, що вони роблять. Америка розказує, яка вона великий друг України. І 3 майже роки по чайній ложечці дає допомогу. Це при тому, що Америка з Росією роззброїли Україну і сказали, ми будемо гарантом вашої безпеки, віддайте нам ядерку. І що вийшло? А тепер один гарант напав, а другий вдає, що він щось допомагає. Це є факт. Цю війну, якби Америка дійсно виконувала свої обов'язки перед Україною, так як вона підписала, вона би закінчила за 2 тижні. Це по-друге. Бо, по-перше, якби Америка виконувала свої обов'язки і була правдивою по відношенню до того, що вона говорить і що вона заявляє, то війна в Україні б ніколи не почалася. Якби Америка зараз виконувала свої обов'язки так, як має бути, то в Ізраїлі би не було такого жаху, який відбувається зараз, то й би Хамас не сміг би такий акт тероризму вчинити. Так? Це факти. Я хотіла ще по цьому питанню про Айю додати, чого мене от ще цікавить. Тому що вона сказала, що вона, щоб їй зустріти свого судженого, то вищі сили сказати прийняти їй кота. І полікувати його, котеня якесь там. І потім до неї прийшов її вже суджений чоловік, з яким вона вже потім познайомилась, який був одягнутий в риже, як її кіт, вона по цьому його впізнала. Оце вона розказала про цього кота, а в мене з котами своє. То я так подумала, що я би хотіла і приєднатися і оце. До чого тут кіт, щоб зустріти свого судженого через кота. А я тобі скажу для чого. Це психотехнології. Як працюють? Подається інформація абсолютно безглузда, в яку людина повинна повірити. Повірити, тому що продати свою душу. Хочеться кожній людині зустріти свою споріднену душу. Так? Тобто оце бажання перекриває здоровий глузд. Бо здоровий глузд одночасно говорить бажання, каже, я хочу зустріти споріднену душу, а здоровий глузд каже, яке відношення має рижий кіт до спорідненої душі. Але що переважить? Розумієш? Що переважить? Якщо переважить здоровий глузд, то ця людина приймає рішення, тобто її критичний розум каже, це є все фігня, це є, і вона виключає цей канал, і вона тоді чиста. Якщо переважає оце от бажання отримати даремно, невідомо з яких рук, розумієш, тоді це йде зомбування. Людина, і після цього, як людина заставила себе саму повірити в брехню, потім іде як по накатаній самозомбування. І тоді людина, яку б єрунду не почула, і вона сама починає підлаштовувати факти таким чином, щоб прирівняти до того рішення, яке вона прийняла, і це називається зомбування, самозомбування. Найстрашніше, з чим працювати, з чим працюють психологи, так? Бо коли людину зазомбували, образно кажучи, є людина, яка прийшла, там гіпноз навіяла і так далі, це є агресія. Тобто людина може сказати, забирай свою агресію і іди від мене геть. Тобто в ефірному просторі магія дуже швидко забирається
і людина, яка вчинила насилля над іншою, отримує карму миттєво, буквально під час сеансу. Зовсім інша річ із самозомбуванням, бо ми ж самі себе захищаємо. Я не можу собі карму прийняти. Людина починає себе виправдовувати. Ось що насправді ось ці секти, які плодять фактично, якщо розібратися, всі ці секти, Аї, Алатри, Біле братство, Чорне братство, це все кремлівська влада їх просто дублює, а люди не розуміють. І вони, власне, де знаходяться? На Україні, тому що треба Україну перемогти. А перемога відбувається спочатку на рівні ефірному, а потім уже, тобто людина повинна спочатку дати дозвіл, що вона підкориться ворогу, і немає значення, як це, як відкрити двері і піти собі гуляти. Відкрила в хату двері, кому відкрила? Ну, бо має прийти сусід, і чекаєш того сусіда 5 років. І ходять люди, хто захоче, той і заходить, бо двері відчинені. Так само і то, один раз зробила людина дозвіл заходити в її простір і там наводити безлад. І це продовжується постійно. Яка різниця, кому підкоритися? Чи Алаї, чи Путіну? Це є колаборація. Ось таким чином путінська влада робить колаборантів з українців. Психологія що говорить? З аб'юзером, з ворогом ніяких стосунків. Добити його до кінця потрібно. Так? Чому? Бо він як той змій, в казках все показано. Одну голову відрубаєш, інша виросте. Це ж той принцип. Розумієш? Цю причину треба розібрати. Всі свої програми треба розібрати і зрозуміти до кінця. Яким чином має відбутися твоє звільнення зараз, якщо ти не зрозумієш, що в твоєму енергопросторі має бути хазяйкою тільки ти. Ти коли-небудь чула від мене, щоб я сказала людям, що я від вас мудріша, що я вас кудись веду? Це є абсурд. Завести можна тільки в пекло. Сліпий веде сліпого. Правдивий наставник, він ніколи нікого нікуди не веде. Він скаже, шукайте свій істинний шлях, відчувайте свою душу, ідіть своїм власним шляхом. Я пройшла цей шлях, я вам покажу, як це зробити. Але я ніколи не кажу, куди це вам іти. В які це світлі світи можна піднятися, не розібравши свою темну матрицю, не звільнившись від підлих вчинків, брехні, довіри брехні, бо однаково кармічно наказуємо вірити брехні і брехати – це одне й те ж саме. Це треба розуміти. І зараз ти повинна перед сеансом зрозуміти, що ти хочеш насправді від цього сеансу. Всі програми, все, що набрано, всі мої вчинки в минулому несвідомі, переінакшити, відмовитись від того недоброго, що робила, неправильного шляху, і змінити на той правильний, хороший шлях, те, що було в минулому, і, як сказати, переписати себе, свою долю, свій шлях, контракти розірвати. Я порахую від 3 до 1. Ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3. 2. 1. Вікторія, ти в ефірному просторі? Так. Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло Світлани. Світлана. 1, 2, 3. Що ти бачиш? Я бачу, що в її енергосфері з правої сторони стоїть як фігура якась велика, чорна, і вона ось так відхилилася і ніби хоче від неї захиститися.
Вона виглядає як ніби в такому довгому платті, яке заплуталося з тою чорною енергією. Чорна енергія тягнеться в сектор магії, а її енергосфера витягнута вниз, як плаття, і затягнена в сектор інтерферентів, і там щитується її основна доля. Її доля там знаходиться. Добре, від'єднайся поки що від цього всього. Так. І читай ефірне ДНК, чи Світлана це. Ну, я бачу її обличчя, але йде інше прізвище, іде Світлана Гунько. Мгм. Чому так? Що це за Світланіна Гунько? Ось це прізвище Гунько і звучить із сектора інтерферентів і пов'язана з якимись енергіями, що ось так от кидати на неї. Ну, буквально тими, як какашками. Так. Тоді давай, може, ще раз порахую і знайдемо саме Світлану нашу. Ні, це вона. Я бачу її обличчя. Це нав'язана якась ідея, і це як трафарет, який заступає її істину. Тоді прибирай всі ці трафарети поки що в сторону і считай саме її ефірна ДНК. Чи Світлана це? Так, це вона. Ось тепер, як я ось так зайшла за ці трафарети, то її істиною як до серця, там я бачу її обличчя і чую її ім'я і прізвище. Запитаю в неї дозвіл попрацювати з нею для неї. Вона каже, що вона дає дозвіл і показує, що вона знаходиться так якби в колодязі, і показує так догори такий стовп, там світло вверху сяє, і вона каже, що їй треба дотягтися до світла. Так, а що це за колодязь? Що це за енергія? Яка Ну і це? ще цікаво, що це за світло дивне, бо це світло насправді не світло, а якась як хмарка така, така якась жовтуватого кольору, як слимак на дотик, і такими ниточками тягнеться в сектор інтерферентів. Знаходиться з інтерферентів, як вказує проявитися. А цей портал, колодязь, в якому вона знаходиться, зараз я читаю, що це таке. А воно щитується як теперішня ситуація зараз. Ось хтось стоїть біля неї, буквально в її енергосфері. Так. Наказує проявитися тому, хто стоїть біля неї. Це щитується як чорт, казуальний процес. Тобто це її власні енергії, її матриця власна, негативна. Так. Як вона впливає на Світлану? Воно щитується контроль розуму. І записує він, пише записки і передає ще нижче в нижні відділи, там, де її доля лежить. А доля, треба подивитися, чи це її доля судьба по-російськи, чи доля частка. Так, подивимось, що це за її основна доля. Що це таке? Щитується колиска небуття,
Що це означає? Я бачу, що щитується, що це її енергетична, чомусь класова енергетична сутність. Що це таке? Так, зараз я подивлюсь, коли вона туди потрапила. Коли вперше вона туди потрапила? Здається, що це пов'язано з якимось контрактом. У неї під ногами там ще чорний портал такий, а вона така світла і щось в руках тримає. Зараз подивлюся. Воно як екран, але там такі чорні букви написані. Ось такий екран великий, і збоку якісь як іерогліфи написані. Чорні, які мають стосунок з тим порталом. Вона стоїть ніби ну, діра щитується, ніби над чорною дірою двома ногами на краях. Мгм. Так, а що І це коли я таке? дивлюся на неї, то я чую, що це її енергетична сутність. Зараз я подивлюся, коли вона туди вперше потрапила. Коли Ну, я вона бачу, що вона потрапила, ось я бачу ситуацію цю саму. Мати колише її в колисці і однією рукою. Ось так якось колише. І щось чорне у матері перед очима, як квадрат такий. Зараз я подивлюся, що це. А мати щось нашіптує. Зараз я подивлюся. І вона хреститься, молиться. І я бачу, як така чорна підключка у неї перед очима. Ось тут. Перед творчим екраном, так, де людина творить своє майбутнє своїми мріями, то перед цим екраном, ось тут буквально закриває це бачення, є такий чорний екран, весь як такі от енергії, як переплутані чорні. І я бачу, що мати під'єднана до, я чую егрегору смерті, християнства. І вона під'єднує Світланку, доньку. Бачу, як чорна енергія проповзає в її енергосферу. І ось так за шию ніби хапає. Там, де сьомий цей позвонок, це ось там. Проростає така підключка. А потім ось так зверху, якось так вниз іде, і в серце, і там умощується. Як гадюка робить таке кільце. Ось. чи бачить зараз це Світлана? Зараз я подивлюся детальніше, чому Світлана в той час, що відбувалося, і чому вона дозволила цій енергії проникнути в її енергопростір. Я зараз зайшла в той момент, я бачу, що її вище я стоїть над цією колискою, ніби в іншому вимірі, як вона, тільки така велика, в такій енергосфері, сяючій, вільна. І у неї там, де, зараз я подивлюся, десь звідси,
іде такий, зчитується чорний ключ у вищого я. Що Я це за чую, ключ? що це фатальна помилка в минулому. І воно закрутилося вниз. Зараз я поговорю, зараз від'єднаюся від цього, поговорю із вищим я. Вона каже, що вона прийшла в цей світ, щоб про ключик якийсь говорить. Каже, щоб знайти ключик, відкрити дверку, а дверка ця знаходиться нижче, ніж та колиска в секторі інтерферентів. І вона каже, що її гад ужалив і показує на рівні епігастрію, там, де печінка, ось як заходить такий із сектора магії, як змій, так заходить, і в череві ось так скручується клубочком. І вона каже, що її гад ужалив ще задалеко до, каже, до світанку, задалеко до світанку, до вимірів світів, до початку часів. І показує так, як в напрямку сектора первотворця, і показує там такий диск срібний. Так. Ну, він зчитується, ну, він абсолютно плаский, як ця сторона місяця, яка повернута до землі. І воно щитується як, ну, таке ось як кардебалет, якийсь танець, але не гармонійний, а так як якась какафонія. Так, і що саме це за диск? Цей кардебалет, що це таке? Яка суть? Воно щитується місячне сяєво, і я бачу, що воно пов'язано якась як енергія така в секторі магії знаходиться. І я бачу там Світлану, яка буквально виглядає так, ніби вона ось так робить поклони, ось так, і читає речитативом цей текст уже бездумно, просто повторює його. Ось. І відриває від себе якусь частину, і зверху кладуть оцю печатку, цей штамп, як місяць. Так штамп поклали, так бум, і вона це віддає туди, в ту колиску. Щитується зараз колиска цивілізації. Прямий доказ непритомності. Чи зараз бачить Світлана, що відбувалось, коли вона все це читала? Вона бачить, і вона бачить, що показує мені, що у неї над головою така ось ця місячна хмара, як вона каже, тобто енергетичний такий, воно щитується як блуд, фантазії, карикатурний світ. Тобто все там перевернуте отак от з ніг на голову. Ось. Так. Зараз вона Вона також каже, що це шум у вухах. претензії. Вона може все це відмінити, прибрати, своє рішення читати, все це тексти. Якщо Я вона бачу, що вона бере цю книжечку і ніби ось так витрушує з неї ці чорні ієрогліфи. І взяла один із них
І він щитується як паросток зізнання у немочі. Тобто ось це ось сон розуму, непритомність, Зараз казуальний дисбаланс. чи хоче вона все це прибрати зі свого простору, відмінити, відмовитись? Вона каже, що в неї немає мети. І показує крізь цю хмарку над головою, показує ось так догори на те світло, яке теж ще одна хмарка над головою. Це тягнеться теж підключка від тієї хмарки в сектор магії, чорні підключки, а такі жовтуваті в сектор інтерферентів, до тої хмарки, яка називається світло. Але це взагалі знаходиться в секторі прийняття рішень і здачі в оренду, жертвоприношення. Зараз я подивлюся, хто там, що це за світло так зване. Бачу, що ця хмаринка починає чорніти, тобто це типу сяєво розчиняється, і там така хмара чорна, і така енергія, як морда такого якогось дракону, визіралась на мене. Я її заткнула і ніби так от склом прижала, як аналізи роблять, прижимають скельця. Зараз я считаю, хто це. Що це за дракон? Хто він такий? Воно щитується дух безобразія, тобто дух нижній, з нижніх світів тягнеться в сектор магії. Знаходиться в секторі магії, наказує проявитися. Бачу там якась жіноча постать, яка бере якісь такі кружечки, ті самі, що були там, в секторі первотворця, де, як вона йшла вниз, то отримала такий цей трафарет, місяць, луна. І вона, ця жінка, ось так розкладає такі кружечки на чоло. Так от це вона світло. Хто вона така? Зараз я бачу, що вона виглядає як ніби у неї щитується по сердечній чакрі, тобто де живіт відрізано, зверху все чорне, а внизу таке, як ноги ось так, як в розчепірку ноги ось так, ніг немає. І там повністю всі ті чакри щитуються як вишкребані, як ніби абортовані, немає їх. Так. Наказує відповідати, що вона робить в просторі Світлани. Вона показує такий уже цей кружечок не срібного кольору, а всередині він чорного, і вона ось так, цей чорний кружечок на пальці, і вона ось так доторкнулася де сектор прийняття рішень, і каже, що вона доторкнулася до єства природи Світлани. Каже, щоб приєднати її до егрегору, і від чола Світлани пішла така, як така тьмяна якась, ніби світло, але воно сіре, тьмяне, яке затягує, а не світить. Сектор інтерферентів.
І вона каже, що знову йде це слово до егрегору скотин якихось. Що це за егрегор? Яка його суть? Зараз я подивлюся скотин. Я бачу, що там з'являється такий в секторі інтерферентів величезне око. Величезне око, і воно щитується як око бика. Я коли дивлюся, роздивляюся, кому воно належить, я бачу, що це як щитується вампір і як цей циклоп з одним оком. Нібито людська фігура, така безобразна, така якась з гулями кругом. І щитується знову, звучить, що типу як скотиняка чи щось таке. Так. Чи бачить зараз Світлана, що відбулось, коли цей ритуал був зроблений цією Аєю? Так, вона бачить і ухопила цей палець чорний тої Аї. Ця Ая ніби проткнула її всю енергосферу, і той палець її буквально знаходиться в чолі Світлани. Чи хоче І Світлана там, відмінити так, своє рішення? там, де вона ось тим пальцем тикнула, вона її тикнула прямо, я бачу, доторкнулася, і там як коротке замикання, і вона доторкнулася до тої трафарету, до того трафарету, який у матері, до того моменту, коли мати підв'язала Світлану до того ж егрегору. Тобто це той самий егрегор, тобто чужинна матриця. Так, передай Світлані інформацію, що вона може відмінити це дію матері, заборонити їй підключати себе до того егрегора і повністю прибрати всі ці наслідки. Всі ці Я запиталася її, для чого вона дозволила цю енергію. І маленька Світланка, вона тоді ще так якби з крильцями маленька, як ангелочок, лежала в колисочці, і каже, що мати їй скрутила ноги і показує, що її ніжки болять, тому що мати її загорнула дуже туго в ці пеленки. І вона каже, що вона їй скрутила ноги. І цей демон через матір дивиться. Я їй передаю, що вона може зараз проявити любов до себе, і цього всього вже немає. Вона доросла і приймає рішення самостійно. А ця маленька дівчинка там в колисочці каже, що Світлана не приймає самостійно рішення, показує на цю хмарку, до якої намагається ніби дістатися. О, тепер мені вся інформація відкрилася одним разом. Тобто ця Ая нав'язує людям, нав'язала Світлані усвідомлення своєї гріховності, нікчемності, виростила ось цю фігуру чорну з правої сторони, тобто цю матрицю, і показує хибний шлях, бо істинний шлях, він візуально в матриці світу знаходиться як з правої сторони, так? А вона навпаки показує наліво, там, де ось жертвоприношення, сектор жертвоприношень, і там тупік. Там закінчується тією хмаринкою, яке вона називає світлом.
Так, і з однієї сторони вона підсилила почуття нікчемності, прив'язалася, ну, це є звичайнісінька технології, тобто це є секта, яка використовує пситехнології, і повела по хибному шляху. Зараз Цей шлях щитується як заціпеніння. І замкнувся, воно як коло замкнулося, так? Тобто вона притягнулася до ось цього, коли Світлана, я чую, загубила свою невинність. О, зараз ми роздивимося. І ця Айя якраз нібито в її просторі сидить і забороняє зараз звільнитися від дитячої травми на те, на що вона притягнулася. чи бачить все це Світлана? Чи все це вона усвідомлює про цей світ, світло, про цю Зараз я дивлюся, що Світлана ось ця відкрила очі, бо у неї було постійно йшло стан несвідомості, і так як запаморочення, як гіпноз. І вона ось так дивиться, а у неї перед очима такий чорний квадрат. Я їй передаю, показую, щоб вона цей квадрат відсунула і подивилася на ось ці ситуації, які є в її психосоматичному просторі. так, і що відбувається? Вона підтверджує, що вона бачить. Передає інформацію, що вона може все це прибрати, відмінити, якщо проявить волю і бажання це зробити. Я бачу, як вона знімає цю хмаринку, ось тут із сектора жертвоприношень, і віддає цій Айї. І каже, що забери її програму. І ось вона стоїть і так от тримає цей палець її. І я передаю Світлані, що вона може відмінити те рішення, щоб доторкатися до неї, до її чола. І я бачу, як так хлоп в секторі магії, як дверцята якісь закрилися. Зараз я подивлюся, що це. Дивись. Я бачу, що Світлана закрила цю Айю в такий, як шкатулка чорна, але вона має форму куба такого. І вона зверху так її закрила. І цей палець з хрустом відламався. І в цей момент я бачу замість тої кружечка чорного в неї на лобі, ось так засяяло світло. І ця хмарка розтаяла і зникла. Я питаюся, де її внутрішнє світло. І Світлана показує на серце, де там лежить ось такий величезний вуш. Згорнувся гніздо, ніби там собі. І я кажу, що вона зараз, ось коли ця темна енергія в тому дитинстві, коли мама начитувала їй молитви на долю, насправді вона під'єднала доньку, маленьку Світланку, до цього егрегору безладу. І коли ця енергія душі її так дотягнулася, то відразу як вибило їй нижні чакри. Ось так, пух, і вони впали. І щитується, втратила невинність, цілісність. Так. Передай Світлані, що це її простір, і вона тут володар, і вона може все це відмінити, прибрати. Я бачу, як вона так
стала в тій колисці, стала така велика, і так бере ту, а мати як сонна, щось, і відсуває, чи як ту дверку чорну від материнських, ну, щоб подивитися матері в очі, а там та ж сама морда, той дух. Це там Щитується мати як прокляття. так, Світлана може все це повернути. Я їй передаю так, що мама це мама, а вона це вона. І я бачу, як вона оцей зашморг із шиї так розмотує, а її енергосфера ось стала як шар, і вона піднімається з крильцятами, як ангел до сектору прийняття рішень. Я бачу, як вона відв'язує. І це називається колиска. На чорному шнурку, ось і сектор магії, це все ось так, як гойданулося. І я передаю, щоб вона повернула всю її енергію і всю її долю. І я бачу, як ця енергія із цієї колиски в секторі інтерферентів повертається, щитується додому через неї, бо ефірна ДНК – це як інформаційний такий блок, це не є сама людина. Сама людина – це її вище я. І я зараз хочу подивитися і дивлюся на неї. І у неї з очей такі чорні промені йдуть в сектор інтерферентів. І в секторі інтерферентів з'являється знову це око, і ця сутність, як чоловік такий, ніби фігура така. Так. Наказуй йому відповідати, хто він такий. Він каже вампір, циклоп, вампір. Що він робить у просторі Світлани? Це такий вампіричний егрегор, скажімо так. Це як частина Всесвіту така. Він що робить? Зараз я його спитаюся. Він каже, що він її карбує. Що це означає? Він каже, ось так показує руками, як він її перетворює в такий куб чорний. З якою метою? Він каже, що він робить її безглуздою і каже, що показує на цю Аю і каже, що вона вірить в світло, яке я їй даю. Так, а навіщо йому це? Він показує туди вниз, в сектор інтерферентів, і каже, там її доля. І я зараз пішла туди і дивлюся, що там такий механізм, як годинниковий, з такими крутяться такі колищата, з такими ось виступами, і воно там крутиться, і там між ними знаходиться, щитується Айя, і знаходиться ця енергія, яку я бачила на початку, що ніби як плаття затягнуте туди, тобто її енергосфера ось так витягнута і знаходиться в одному і тому ж самому егрегорі. Ось я бачу ту Аю розірвану, яку там крутять в цьому
механізмі. І вона закрутилася разом із Світланою. І знову цей чорний палець там, яким ця Айя тикнула. Так. А коли цей І годинниковий механізм? шипить цей палець, шипить, як змія, шипить, гіпнотизує. Вір мені, будь зі мною. Шипить, як змія на зміїній мові. Тобто вона використовує таким чином гіпноз. Так. А хто власник цього чорного пальця? На фізиці це Айя. Це ж треба таке. Це із сну. Мені снився сьогодні сон. Я ж завжди готуюся до сеансів. І я бачила когось, я тоді не розуміла, хто це. І з таким, де серце, такий вирост, нарост такий. І я просто дивилася на цю дівчину, яка щось там робила. І я їй нічого не робила, просто не розмовляла з нею нічого. І вона потім на неї так напало щось, і вона почала шукати по собі, і раптово викинула якусь таку штукенцію і перетворилася на живу. Бо вона ніби щитувалася як мертва. Я бачу цей сон, і я бачу, що у Світлани так само, воно як той піндер або палець із серця виростає. Так. Це, зараз я подивлюся, що відбувається з її внутрішнім критиком в той момент. І я бачу, що в той момент, коли ця Айя тикнула пальцем, то це відбулося, ніби такий чобіт став, щитується як заглушка, знаєш, як в двері, ніби, щоб двері не можна було зачинити, так? На І що? Так. я чую ритуал прощення. А що це за ритуал прощення? І я бачу, як Світлана ходить, дихає. І в неї ці такі, як я їй передаю, що цей ритуал прощення це показник того, наскільки вона бажає звільнитися від цього. Я бачу, як в цей момент, коли вона дихає, вона як поринає в цей момент і прощає себе, вона його в цей момент перетягнула. Тобто він співпав, тому що немає часу. І її енергосфера збільшується, а ця Айя як заверещить, і цей палець із лоба так стоншився, зробився як тонесенький такий. І в один момент ця дівчинка, яка стояла в колисці, як швякне той чорний квадрат з перед очей материнських, ніби її до тями привела. І каже: мама, ти дурна. І каже: подивися, і показує матері ці заплутані такі енергії чорні, як ієрогліфи, як якась в'язь. Ось. І каже: де твоя свідомість? І вона ніби як будить матір. Я передаю Світлані, щоб вона в тому моменті відмовилася переймати родинні негативні програми, прийняла материнську чисту душу і відкинула ту всю програмування на нещасну ту долю.
І вона знімає із себе ці імпланти і ці підключки, і, і каже до того з одним оком: забирай твою долю. І я бачу, як у неї де був як вирізано ось так от. У неї така сама комплекція була в ефірному просторі, утворилася, як у цієї Аї. Ну, це такі жертвяцькі програми, так? І ніби вишкреблено всі нижні чакри, а ноги ось так, як ніби кулю обгортають, і там зв'язані, от тягнуться туди. І в цей момент Світлана відірвалася від тої Аї в тому механізмі, де та крутиться. Ось, піднімається догори, бере ту хмару, яка називається типу світло, і швиряє прямо в голову тій Аї. Піднімається догори, я передаю Світлані, щоб вона зараз оглянулась і подивилася, де справжнє світло знаходиться, де її справжнє світло. І вона так от дивиться всередину себе. Бачиш, я чомусь думала, що вона подивиться там, де світло первотворця, а ні, вона дивиться всередину, в серце свого. І коли вона дивиться в свою середину, там починає щось відбуватися, і я бачу там те око тої змії, яка там сидить. Оля, ти тут? Так. Ти щось там гмукаєш, щоб я знала, чи ти тут, чи відключився інтернет. Коротше, вона бачить це, і те світло просто розчиняє ту зміюку, і раптово з'являється така величезна книга, прямо ось тут у серці, як крила. Що це за книга? Книжка. Що це таке? Вона щитується книга життя, книга буття, Генезис. Щитується до історичного потопу. Так. Це кому належить? Я бачу, чую, як хтось стукає. Дошки стукаються. Ну, будують, хтось щось будує. Зараз я подивлюся. Дивись. Що? Я тебе не почула? Подивись, хто і що будує. Ну, я бачу там жінку, яка щитується, якийсь чоловік із такою дошкою. Дошка ось так стоїть. Ну, як та фігура, яка стояла в неї з правої сторони. Поруч стоїть жінка, вона щитується Ноєва дружина. Так. І вона дивиться, як на сектор первотворця в ту сторону, але в неї на чолі такий чорний, зчитується каблучка. Але це чорний такий диск. Угу. Так, що це за диск? Щитується, щоб пережила потоп. Завдяки вірі чоловіка. Народила дітей для потопу. А хто це вона така? Так. Зараз я запитаюся, для чого вона прийшла до нас на сеанс. Вона каже, що вона пов'язана із Світланою узами родинними. Вона її попереднє пришестя. Так. І для чого вона прийшла на сеанс?
Вона показує цю книжку. Вона каже розбудити себе. І каже, що Світлана спить сном смерті. І вона каже, що повинна дати поколінням життя. Що вона хоче зробити для цього? Вона показує на цей дивний предмет у неї на чолі. Що це за предмет? Яка його суть? Ну, дивно йде, що вона щось ніби сховала. Ось цей предмет. І йде така інформація, що вона вижила завдяки вірі чоловіка. Я зараз подивлюся, що це за предмет, де вона його взяла на чолі. І коли я дивлюся, то бачу там ось цей балаган, та сама енергія тих якихось дивних танців, безладу. І щитується допотопний світ, і бачу, якась вакханалія, і ось цей чоловік з одним оком п'є щось. Щитується, що п'є кров. Так. П'є кров новонароджених, навіть ненароджених. Ой-ой-ой, невже таке було? Він ніби вспорює живіт жінці вагітній і дістає звідти дитину. Просто пожирає. Це є метафора, яка показує, як насильницькі дії буквально знову звучить, викручують ноги живим душам. Знов той самий імплант, викручувати ноги, та сама програма. От. Зараз я запитаюся, якось вона каже, як її звати. Ну, не повторю. Ну, добре. Я Повернись. питаюся, де вона взяла це. Диск цей, да. Я бачу, як вона щось робить, а потайки поглядає ніби на той світ. Тобто її туди як тягне. А там такий безлад, танці, нібито весело, але карикатура щитується. Тобто це є як карикатура на реальність, на дійсність, але її там увага залишилася. Так. І я бачу, що знову йде, що вона вижила не тому, що її віра була велика, а тому, що вона потрапила під вплив її чоловіка, і знову йде, що вона вижила, врятувалась буквально завдяки вірі чоловіка. І я бачу такий човен великий, який гойдається на хвилях. Так. І сонце світить на ці хвилі крізь такі хмари. Так. А цей чорний диск, який вона заховала, що це таке і навіщо він їй? Воно щитується, любить, тобто її увага, захоплення якимись діями того світу, щитується як недоречними.
ну, така от якась розпуста, ось це. Тобто вона вже встигла полюбити, я чую, зафіксуватися в тому енергетичному просторі. Як це І пов'язане зі Світланою? воно пов'язано, що воно її скерувало, я чую, по хибному шляху, зав'язало її в тій матриці, де ці рухаються величезні диски. О, бачу ту саму картину, що Ватикан. У Ватикана є такі дві кулі, чи одна куля з такою розірвана, а всередині такий механізм. Це якраз і символізує цей, як ми кажемо, антисвіт, то цю матрицю поневолення людських душ. І вони поставили спеціально це, щоб зомбувати таким чином людей. Вони показали і кажуть, ось ми тримаємо в неволі ваші душі, подивіться. І люди дивляться і далі йдуть і моляться. Далі таким чином іде перекидування карми за поневолення їхніх душ на самих же людей. Так. І як це пов'язане з Світланою? Її це направило по хибному шляху, тобто її доля прописалася по сценарію, вгодному цим, вони щитуються деспоти. Зараз я хочу подивитися, хто ж керівник цього. Бачу величезний спрут. Щитується як влада пітьми, егрегор, его. О, егрегор, его, одне й те ж саме. Так. І далі йде портал, тобто це в нашому так якби просторі, і далі йде такий чорний портал, як колодязь, то той самий колодязь, в якому Світлана тут була. Так. І далі йде, і я бачу, що там знаходиться якась фігура чорна, виглядає як людиноподібна з крилами, і така морда, як у звіра, як у якогось дракона чи щось таке. Так, це рептилія ніби. Наказує, Воно, хто він такий. от цікаво роздивитися. Ну, в нашому просторі, в особистому, це зрозуміло. Це дія волі рептильного мозку. Тобто, коли людина не проявляє волю, а коли бере контроль страх. А чи існують якісь в духовному іншому просторі? Я хочу подивитися. Якісь реальні сутності. А я чую, є. Якісь ефемізми і далі йде простір, він дуже далеко, духовних сутностей. А я чую світла. Так, хто там є? І воно ось так от спресоване. Це як чорна діра, яка захоплює. Всередині є цей енергетичний механізм затягування енергії. Воно щитується як кодло, воно там все так крутиться. Так. А потім ущільнюється дуже сильно, а всередині все-таки є код первотворця, тобто це є духовні сутності, народжені реальним світлом, але які покинули шлях, і вони
це альтернативний шлях, і я бачу, потім воно так крутиться дуже швидко, а потім ще нижче опускається і вже не витримує, і такий спалах, зривається все. І зараз вони знаходяться близькі до цього зриву, коли все знищиться. Це як атом, все, атомна зброя, бомба, все знищує енергію, іде перетворення енергії. І там так само повністю знищується ця енергія. Від'єднайся від цього. Так, Вернись до Світлани. так. Ти сказала, що вона пішла хибним шляхом. Знайди той момент, коли вона обрала цей хибний шлях. Я бачу, як цей човен, який так гойдається, і вже сяє світло з неба, але воно от такого самого гатунку, скажімо так, як оця хмаринка, яку ця Ая називала світлом. А Світлана в той же ж самий час десь така солома там, і вона в цій соломі розгрібає ось цей амулет. Вона шкодує за тим світом, який затонув. Зараз я запитаюся, що це за амулет, чи він фізичний? Так, це фізичний. Вона каже, вони навчили нас молитися єдиному Богу і показує те око. Мгм. Те око, яке ось проявляється постійно в її енергопросторі. І я чую її слова, які вона сказала, що вона відчуває, що її розглядає хтось. Стежить, так? Зчитує хтось. Так. Мгм. Так, Я чую, зараз я подивлюся, що це за око. дивись. Воно щитується, що це програма, код ідентифікації, поглинутих темрявою. Це те саме масонське око, і це той самий символ в езотериці третє око. Це те саме. Тобто це той механізм щитування, або, скажімо, не просто щитування, а воно як вартувати, охороняти тих, хто потрапив у цю пастку. Кажи всю цю Також інформацію цієї дружині Ноя і той світ, який був справжній, який він був. Як ти бачила, що там пили кров ненароджених дітей. Саму суть того, за яким вона так сумує. так, і я їй показую її теперішню і весь її життєвий шлях, всю її долю, яку вона пройшла через всі втілення, і що вона на виході має. А на виході має ось цю колиску, так звану, яка як чорна колиска, яка ось так розгойдується. Це і є символ тих езотеричних магічних знань, так званих, так, які заколисують свідомість і роблять людей безглуздими. І вона як схаменулася, і ось так відкинула воно як монетка така, той амулет, і між цим амулетом і нею з'явився такий енергетичний шар. Я бачу, це той шар, який піднімається. Ось воно що. Це той магніт, який притягнув цю Аю, притягнув всі решта. Тобто вона цей магніт знищує. І я бачу, як її душа виходить буквально з того
порталу, де ось-ось відбудеться самознищення. Так оце пух, цей от вибух. І буквально з того ока витягуєте своє плаття, так зване, так? Тобто свою енергосферу, вона так її тягне, і її енергосфера робиться шароподібною. І ця чорна фігура, яка стояла у неї в її ж енергосфері, виходить, і виходить цей, воно має вигляд як піндера такого. І я бачу, як буквально зашивається, ремонтується її нижні чакри. Ось така от розчепірка зникає, і ноги як зростаються. І ніби там зшивається. Я їй передаю, щоб вона віддала всю карму за її приниження, за її знищення, захоплення. І я бачу, як ремонтується її енергосфера, і це око, яке буквально було частиною її самої, ось так видавлюється, вичавлюється з її енергосфери. І там, де було це око, її енергія сяє. І вона вийшла нібито з ока одночасно. Тобто око було в ній, і вона в оці того вампіра, того монстра, і вона виходить до гори і так здихнула. Здихнула і так стало. І така, як ніби шкіру чорну із себе знімає, викидає. І з тої, куди вона ось кинула, там такий чорний, як шкатулочка чорна. Вона дістала, вона каже, ключик. І я бачу, як ця книга, яка була, вона стала ось так якось розкладатися, так шух-шух-шух-шух-шух-шух. І вона дістає щось всередині. Що саме вона дістає? І вона так радіє, дивиться і дивиться на мене з такою, ну, така щаслива, і каже, що це її сяйво, її світло. І вона бере ось те світло, яке сяяло там, коли вони пливли на тому потопі. Вона цю хмаринку забирає, і там починає сяяти її власне світло. І я бачу, як багато ситуацій, десь місячне сяйво, сяяло на неї. Зараз я подивлюся, що це означало. А місячне сяйво ніби каже спати, спати, спати. І воно уходить. Ні, не спати, а не спати. А як це так? Так, що це означає? Не спати, не спати, не спати. Зараз я подивлюся, воно йшло геть чисто туди, до того моменту. Вона, ось цей амулет, це заміна істинного сяйва, так? Тобто я бачу, як це відбувається. Замість того, щоб звертатися до істинної себе, вона так якби ці ярлички навішала. То на місяць, то на світло, то туди, то туди. І це відбулося от так само, це її притягнуло. Це хибні орієнтири. То молитви якісь, то місячне сяйво. Тобто шукати істину там, де її нема. Це головна задача всіх езотеричних практик. Бо якщо не знайти свій істинний шлях, не розірвати свій контракт, то всі ці дії марні. Все рівно це призводить до самознищення. Це головна задача темної матриці. Зараз я подивлюся, який там був підписаний контракт. І з ким? І з ким. Бо Всім бачу цей момент знову, як вона дістає цю монетку так звану. Я Так, бачу ця звірюка. цей контракт і всі контракти наказує проявитися.
І в цієї звірюки воно подібне, як перевертень такий. Точно перевертень, вампір. І в нього, там, де серце, ось цей кружок, ось цей самий кружок. Це заміна, це фальшиве світло, фальшивий шлях. І я зараз подивлюся, який контракт. Я бачу, що її контракт пов'язаний з короткочасним, тобто її, вона каже, короткочасне знищення, тобто звільнитися від знищення, яке ось наближається, тобто у неї було не із-за істинного бажання залишатися чистою, а просто, щоб спасти своє життя. Але при першій же ж нагоді вона дістала, тобто почала ж підкорятися тим же програмам. Так. І на І що я вона зараз питаюсь, на що вона погодилась. Тобто з однієї сторони це спасіння, а з іншої сторони їй запропонували знову піти шляхом деструкції. І в кінцевому результаті бачу ось цей ось вибух. Тобто на самознищення. чи хоче Світлана? Яка користь? Давай подивимося до кінця. Для чого це потрібно ось цьому Люциферу, цьому перевертню? Подивись, навіщо? Він каже, що коли відбудеться самознищення душ, то він збере ці часточки, бо потім вони так якби перетворюються, вони повністю відходять з-під контролю первотворця після того, як відбулося самознищення. І він душ уже абсолютно несвідомих збирає для, він каже, його ж регенерації. Тобто вони перетворюються повністю в рабів. Я бачу, іде аналогія, метафора, фільм такий якийсь, я бачила, я фільм не бачила, я бачила рекламу, де там ходять люди повністю зомбі, тільки виконують завдання. І ось я бачу це. І він має таким чином надію і план перетворити. Він дуже зневажливо ставиться до цих душ. Він каже, безглузді потвори, і так далі, там всякі гадості каже. І він збирає. Зараз я подивлюся, десь Світлани, там її часточка. І я бачу, там вона є, тобто гіпотетично в тому просторі гіпотетичному вона вже є. Він вже має плани на неї, і це пов'язано з цим контрактом. Воно розчитується контракт вирішення спору про владу над людством. І я бачу чітку аналогію, як кожна людина окремо бере владу над своїми інстинктами, програмами, то це маленький масштаб того, як у масштабі Всесвіту Первотворець теж бере владу над собою, над його простором, але справа в тім, що Первотворець складається, він не один. Кожна божественна душа кожної людини, вона складає в сукупності ось цей божественний простір
який всесвіт, який називається Бог, світло. І, власне, йде зараз боротьба на людському рівні між людським свідомим, тобто, ну, скажімо так, неокортексом, так, людиною, те, що робить людину людиною, творцем, і її ось цими матрицею цією, і її мозком. Так. Повернись до цього контракту. Так. Так. І чи хоче Світлана його розторгнути? Так, я чую ось це слово «винос мозку», ніби також шандарахнуло, і мозок те саме, як я на початку бачила, що в неї, я бачила її мозок, який складається як з електричних імпульсів. І він як виніс, так і кажуть, що винос мозку, тобто вибити мозок, який є, він щитується творець. Тобто мозок людини, його розум, її діяльність, тобто мозок – це не фізична структура тільки допомагає цим всім процесам розуму, і мозок людини, він щитується як творець, всесвіт. Так. Чи розторгає Світлана цей контракт? Я їй так дивлюся, чи вона згідна повернути свій винесений мозок. Я чую слово адаптація. Що це означає? Подивись, що це Я означає. чую, що з цим контрактом пов'язано здатність адаптації, адаптуватися. Ось що. Я задала собі запитання, що це означає, і я бачу до нових умов. Тобто Світлана побачила, так, зрозуміла, що вона, ну, наприклад, я бачу, зараз конкретно йде приклад з цією Айя, так? Тобто вона побачила, що це хибний шлях, і тут же отак змінює свої рішення. Це є здатність адаптуватися, бо деякі люди вже не здатні адаптуватися. Це ті, які вже перетворилися на повних зомбі, і вони відмовляються бачити свої помилки і далі роблять, тобто у них виключений цей механізм. Тобто це йде, от я бачу на прикладі глобальних відповідник іде от як кремлівська влада. Вона йде чітко на самознищення і також затягує тих людей, які підтримують це, теж на самознищення. Ого! І я бачу ці в Ізраїлі, в Лівані, ось що взриваються ці пейджери, це нагадування фізичне людям, так само, як той, хто стане на шлях хибний, буде самознищений, як оці пейджери, вони ж вбили або покалічили тільки терористів. Я чую в міру їх вини, провини. Кому що там пошкодило, так? Це нагадування, що так працює психосоматика для того, щоб нагадати людині про її хибний шлях. І я бачу, як Світлана витягує цей куб. Він постійно нагадує ось цей мека цей куб, накритий такою. Вона витягує з тої книжки, щитується книга буття. Вона витягує Генезис, це її генетична пам'ять. Вона витягує цей куб і каже, що розчиняє недолю. Ось цей куб – це і є та недоля. Оля, ти тут? Так.
Яка саме? Да? Недоля, тобто це фальшивий шлях пізнання світу, це вся егрегоріальна структура хибного шляху. І дістає звітам, я чую, каблучку. Знову колечко, каблучка, дістає таке, буквально як із такого ока. Там всередині цього куба таке око, і таке фу, чавкає. І вона його дістає, ту каблучку, витирає її. Швидко. Зараз я подивлюся, вона витирає на рівні колін. Це щитується як пригнутися і згубити своє начало. Ніби така із намиста намистечко впало, і вона ніби зігнулася, щоб його шукати, але не в тому напрямку. Так, і я бачу, вона його роздивляється як через таку лупу, дивиться на цю каблучку, а це колечко і є, зараз я подивлюся, що воно таке. Дивись. А вона каже, що це шлюб із первотворцем. І я бачу, як до цього колечка раптово я почула Айя. І я бачу, як ухопилася ця жінка, Айя ухопилася за цю каблучку зубами, руками, ось так, як якийсь краб. Так от схопилася. Я зараз це заморожую і питаюся, що вона взагалі робить? Така маленька, а Світлана така величезна. А вона каже, що вона не дає звільнитись нікчемам. І каже, всі повинні пройти крізь мене. І показує, як та діра у неї між ногами, де там нічого немає. Замість її творчої матки, яка є органом творця істинного, у неї ось ця всепожираюча матка, диявольська, тобто яка захоплює душі. Тому що людське тіло ми спостерігаємо, як народжується і помирає, а душа, але це є фікція. Так? Тобто це фіктивна уява про те, що є нереальним. Реальним є тільки наша невидима божественна душа, від якої і залежить перевтілення, і тіло, і життя, і все. І ось вона закликає всіх, вона буквально перейти через її, тобто бути поглинутими її ненажерливою маткою. Бо є матка, яка народжує життя, а езотерика і магія – це та матка, яка народжує смерть. Бо має значення тільки те, кінечна зупинка, кінець езотеричних цих практик – це є повне перетворення на ніщо, повна втрата контролю над собою, відірваність повна від первотворця. Так, це в психології називається точка невороття. Коли зазумбовані люди вже не можуть роззумбуватися, це повністю переходять під владу і під контроль Люцифера. А подивись, на чому ще тримається ця Ая у просторі Світлани? Ти бачиш? Так, я бачу у неї такі чорні зуби, якими вона схопилася. Такі чорні зуби. І ці зуби – це ті коліщата, які ось так душу Світлани там крутили, буквально перемелювали. Зараз я подивлюся.
І я бачу цю Аю, яка в тому втіленні, де Світлана була дружиною Ноя, вона з'являється, нібито йде від сектора первотворця, як така сіра щитується магія. Вона падший ангел. Ось я бачу її, як вона на коліні стоїть. Вона звідти прийшла, тому-то Світлана на неї дивилася в сторону первотворця. Вона звідти прийшла. Ось, і вона зараз як жриця культу ось цього демона. І я бачу, що вона їй дала цей амулет. Так. І зараз я бачу ось ці чорні руки, які ось так досада розгадала, дійшли до основи. Так. Чи хоче Світлана все це прибрати, відмовитись отримувати цей амулет? Зараз я дивлюся, вона знову його ніби на зуби пробує. І бачить, що як вона, знаєш, як золоті копійки перевіряють на істинність. І вона побачила, як вона куснула, то її зуби перетворилися на ці коліщата. І вона, я бачу, так от каже, ні, виймає, тобто відміняє. І я бачу, вона ось так зробила, як пух, отак як ударила сильно. І цей амулет прилетів прямо от в груди цій Аї. А Світлана піднімається як ангел догори разом з тим платтям. І я бачу, вона в цьому механізмі ось так витягує помаленьку цю зачіпку, і там є цей куб. І вона дістає, і там в цьому кубі є колечко, шлюб із первотворцем, із світлом. І вона ось так дивиться, де звідси вона дивиться, ось так із серця, на первотворця, і отак рукою відхиляє цю Аю. Ну, вона так і щитується, вона скорше всього, її так і звати було в тому втіленні так само Айя. Ось для чого ці люди псевдоніми беруть, так? Тобто і те, що критично мислячій людині має перше насторожити, чому ж ти не говориш, як тебе насправді звати, так? Так. Питання має бути, а що ти приховуєш за цим псевдонімом? Так. Передай Світлані, що вона може повністю прибрати цю Аю. Вона це робить, і я бачу, що ця каракатиця, яка на початку, пам'ятаєш, я казала, що вона вхопилася і зубами, і руками, і ногами. Це щитується каракатиця, така як вчепилася за те кільце. І зараз вона відпадає. І я передаю Світлані, щоб вона почистила весь її енергопростір і всю інформацію стерла про свою недолю, про всі ці хибні вчинки, хибні рішення. Нехай прибере з її енергопростору, бачу, як виходить цей піндер з її чола. І всіх мужчин хай вона пробачить і відпустить, і очистить її генетичний простір від будь-кого в її енергосфері. Вона піднімається догори, і я бачу, як вона пройшла далі, а це світло, так зване, та хмаринка, яка називається світло, вона пройшла її так повз. Я зараз хочу подивитися. А коли я дивлюся на неї, то вона перетворюється як в чорне багно. І я бачу, що ця бабулечка, я чую цей аспект, це запитання, на що притягнулася ця бабця, яка тільки про какашки і розмовляє. Ну, воно все на це й притягнулося.
тобто на цей внутрішній конфлікт, на цю угоду, недоля. І я бачу, як ситуація, вона каже до цього чоловіка, вони пливуть ніби в човні, і вона каже до нього: швидко, швидко, бере його за руку. Вони вийшли на таку гору, і вона розкопує цю сіру штучку, цей амулет, і віддає Айї, і ще в одному вимірі, там, де вона стояла і закривала світло первотворця. І в цей момент я бачу, як цей екран чорний із простору її, і з простору її матері уходить. Тому що у людини ось так фізично на рівні витягнутої руки знаходиться процесор, він так і щитується, процесор творця. Тобто своїм розумом, своєю любов'ю, своєю істиною людина включає момент творення своєї реальності. Це є цей процесор, який має кожна людина. І ця вся магія антисвіту, езотерика, ці всі ритуали, це все створює додатковий блок, який заважає людині бути творцем. І зараз Світлана показує, що її меридіани заточені, вона каже, в неволю, і від кожного пальця тягнуться такі чорні портали. І вона каже, що вона заключила договір з Люцифером. Я їй кажу, щоб вона дістала той договір. Я бачу договір з Аєю. Вона каже, що вона зайде в простір Аї, дозволить доторкнутися до живого живих, до святого святих, до своєї сердечної чакри, де захований код Творця. І я бачу, що це є пов'язано, тобто воно зв'язано код Творця, оця ідея про трійцю, це якраз зачеклований код Творця. Він знаходиться, це так, як розум, мозок, розум, прийняття рішень, потім любов, це є серце, і в нижній чакрі це є фізичне перетворення, втілення, тобто і це все разом з'єднано, і це є код Творця. Це зчитується як живильна матриця. Так. Це те, що включає Тор, а Тор – це генератор енергії, який не треба контролювати. Контролювати треба свої рішення, а не роботу внутрішніх невидимих енергетичних центрів. Так. Чи хоче Світлана розірвати цей контракт з Аєю? Так, треба подивитися, в чому причина спершу. Бо вона дозволила, і тоді, коли я бачу, вона дозволила, тепер цятка та вже не чорна, а така чорна, а посередині ще чорне, ще чорніше. І я бачу, що по цьому контракту вона бере цю Аю під руку, і Ая відкриває ті дверцята квадратні, які гупали на початку. І по цьому контракту Світлана заходить туди, а Ая залишається по відношенню до неї в секторі магії, але з цього фізичного простору вона замикає ці дверцята, а ключ проковтує. Ая проковтує. І каже, що вона не дасть їй звільнитися ні в цьому поколінні, ні в наступному. Це договір такий. Каже, ти навіки наша.
і каже, що ось по тому контракту ми будемо підтупцьовувати, вони танцюють, гупають, як танцюють, ніби підтанцьовувати над тобою довічно. І раптово Світлана із того погріба, де вона там сиділа, так блим-блим очима. Так, цього вже немає, щоб їй заважало. І вона бере цей контракт. Я хочу подивитися, запитатися Світлану, чому вона погодилася на це. А вона каже, що їй треба повернути колісницю життя, і Айя для неї, вона щитується в її просторі як катастрофа, але вона для неї одночасно є і ступенькою, на яку, вона каже, їй треба встати, щоб досягнути кодів життя. Тобто вона стала таким, як тригером, коли Світлана ще більше усвідомила своє бажання і свою місію розірвати контракт на самознищення, на знищення. Так. Зараз він же не потрібен, їй цей контракт з Айєю. Ні, бо Світлана каже, у мене є свій ключ. І я бачу, як цей ключ у Світлани, він іде так якби із нижньої чакри, ось так. Вона теж його проковтнула, тільки та чорний магічний, а Світлана приховала свій ключ. І Світлана каже, що в неї є колиска буття. І вона показує, що вона розриває цей контракт, і просто ось ці портали від її пальців ось так відпадають. Я їй кажу, що вона може тій Аї наказати забирати її вплив, її магію, її брехню. І я бачу, як почула, як заскрипів цей механізм, який з правої ноги стояв у Світлани. І ця Ая тягне його, їй в рот. Я передаю Світлані, щоб вона від'єднувалась повністю, витискала, вичавлювала всі ті негативні енергії, які прийшли з будь-якої езотеричної секти, і нехай ця Ая забирає всю її магію, чаклунство і всі наслідки її брехні. І це її право служити демонам, хай собі вибирає, що хоче, а право Світлани залишатися чистою, святою. І Світлана достає із себе той ключик і розриває контракт, пише. І все розсипалося. Я передаю Світлані, щоб вона зараз почистила, стерла з усіх інформаційних полів всі ці магніти, на що притягувалася Ая, і взагалі ці всі стосунки. Я бачу, як вона витягує свою руку з тої чорної руки. Так. Так, чудово. А повернись до тієї каблучки, яку Світлана дістала з куба від первотворця. Що з нею вона хоче зробити? Вона каже, що вона в неї знаходиться ось тут. Я бачу, що це те сяєво, яке сяє всередині. Так, перевір, там був ще нарост у серці, що зараз. Так, я передаю, цієї гадюки нема, вона вже вийшла. Я передаю, щоб Світлана очистила весь її ефірний простір від чужорідних енергій, від будь-яких договорів, контрактів з антисвітом, щоб вона дістала свою волю над своїм життям.
І знову книжка, і вона як ніби на книжці стоїть. І вона каже, вона на книжці стоїть і каже, що перепише волю для всього людства. Тепер зрозуміло. Вона ж виступає від імені Матері всього людства післяпотопного. Тобто вона чи нею була, чи не була, не має значення, але вона взяла цю роль і її виконала. А вона каже, була. Так. Зараз ще давай повернемося до вищого я Світлани. Так. І вона казала, що потрібно знайти ключ, що була якась фатальна помилка, і відкрити двері у секторі інтерференції. Потрібно було це все Оце, щоб зробити. це відбулося, так. Тобто фатальна помилка в цьому втіленні – це було дозволити влізти в її енергопростір цій Аї. Помилка в минулому була це, коли вона піддалася впливу тої Аї в тому втіленні і прийняла від неї той амулет, тобто та Ая так якби її прикормила, щитується, так? Тобто це там відбулася, це там зародилася ця колиска блудодійства духовного і фізичного. Ще подивись, під ногами був портал, а в руках екран. Все це прибрали? Так, цього нічого немає. Її енергосфера, тобто те, що стосується сьогоднішньої цілі, тобто розірвати ці глобальні контракти, то її це все відбулося. Також Світлана хотіла очистити свій рід і рід чоловіка. Ну, вона очистити так заразом не може, але може передати інформацію всьому людству і своєму роду, бо очищається рід тоді, коли начальники родів виконують свою місію і ось так ось розривають контракти і починають жити вже згідно новим своїм програмам, які вони установили. Тобто була недоля, стала доля по власному бажанню, тобто виконувати місію своєї душі, а не йти за чужими програмами. І я порахую від 1 до 3, і ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Дякую, дівчата. За куби, за квадрати. Я останні дні розбирала куби і квадрати. От. І потім я, не знаючи чого, я це вже вивчала. І тут воно проявлялось, бо воно було в моєму просторі. Тому що нас цікавить тільки те, що всередині є. Да. Чи погане, чи добре, розумієш? Да. Дякую. Головне виконано. Те самознищення, яке має бути, не буде. Все. Ну, а тепер інтегрувати 3-й. Тобто сеанс – це є 2-й етап очищення. Завжди так є, так? Перший етап – це усвідомлення, підготовка, так? Щоб щось відбулося, треба, по-перше, поставити ціль. А що це мені дасть? Так? Тоді підсвідомість починає шукати, коли є ціль, тоді вона починає шукати ті підводні каміння, які заважають досягнути цілі. Так? Підготовляємо тіло, підготовляємо свідомість, підсвідомість, сам сеанс, 2-й етап, це вже як відбулося, і 3-й етап. А який 3-й? Інтеграція в життя. Тобто ти тепер зрозуміла, що треба довіряти собі, що треба бути обережним. Наприклад, людина,
я не дивлюся жодного фільму, я не довіряю тим людям, які не показують своє обличчя. Я не довіряю тим людям, які не кажуть, як їх звати. Скажи мені, будь ласка, що мені приховувати? Так, так. Що зрозуміла. приховувати Олі? Ми спеціалісти, ми знаємо, як це працює. Ми на це вчилися, у нас є досвід, розумієш? І, звичайно, що людина, яка називає себе Ая, Алатра, ще щось, їй є що приховувати. Вона вся в індійських богах, божествах, от в неї все отам, Шива. То вже мені потім дало вже сумнів, думаю, до чого ті божества всі? Ну, а Шива – це Бог смерті. Ну, тобто це ж є зомбування. Вона ж показує, справа в тім, що темні для того, щоб робити свої темні справи, вони насправді все говорять. Коли людина, незважаючи на це, що йде підказка підсвідомості, нехтує, так? Ну, карма за це перекидається на людину. І так відбувається підписання контракту. Ну, ти ж бачила, то чому ти не пішла не довіряєш собі, а довіряєш комусь? Шива, Бог смерті. Ну, це давно було, це в якому там році було, я вже забула, в якому 15-му. Немає значення. Двері, якщо вони відкриті, то там заходить кожен. І вони будуть відкриті до тих пір, поки їх не закрити. Бо, дивися, ти пройшла зараз сеанс очищення, а екзамени попереду. Минуле нікуди не зникає, воно в пам'яті є, в генетичній. Міняється наше відношення і влада над тими програмами. Розумієш? І ті програми вони що будуть робити? Вони підкидають ситуації, де ти повинна показати, прийняти чи рішення. ти розірвала цей контракт, чи ти його не розірвала. Ага. Розумієш? Чому? Та тому що, наприклад, ти вже знаєш деякі речі, так? І ти прислухайся до себе. А що говорить тобі твоя? Якщо, знаєш, є такий принцип розпізнавання брехні. Якщо вам здається, що щось не так, то будьте певні, що вам не здається. І будь-яку інформацію треба поставити під сумнів. Нічого не можна навішувати ярлики на те, на що ти не дізналася точно, що воно таке. Вона ж тому в ефірному просторі всіх так нікчемами і обзиває, так? Тому що аб'юзер, ворог, вбивця, він зневажає своїх жертв. І тоді питання до жертв. А чому жертва дозволяє до себе таке відношення? Тому зараз наступає період інтеграції нового свого стану творця, вільного, ти вільна, розірвала контракти. І от тепер інтегруй свій стан, свої рішення божественні в життя. І як ти це будеш робити, то зміни в житті відбудуться просто дуже швидко. Зміни на краще, і треба планувати, на яке краще.